Добрий вечір. В ефірі новини на Йомиколаїв. В студії Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Співробітники Держпродспоживслужби перевірили готовність миколаївських навчальних закладів приймати учнів в умовах карантину. На Соборній площі поновили будівельні роботи. Миколаївці долучились до волонтерської акції «Мій телефонний друг». МФК «Миколаїв» зіграє проти одеських «Балкан». Держпродспоживслужба за період з 23 серпня в ході комісійних перевірок навчальних закладів обстежила 69 загальноосвітніх закладів. З них лише 5 готові приймати учнів у новому навчальному році 2020-2021 з урахуванням усіх карантинних обмежень. Директорка Миколаївського муніципального академічного коледжу Людмила Булатова зробила запит до Держпродспоживслужби для повторного обстеження навчального закладу. Надає інформацію щодо закріплення за кожним курсом окремих аудиторій. Всіх великих у нас забезпечені дезінфекторами. Інструкції з охорони праці покладемо відповідальність на викладача. Здійснення дезінфекції рук під час перед початком навчального заняття. Директорка Людмила Булатова говорить, початок занять посунули на 8:30, щоб у учнів було менше контактів у транспорті з іншими людьми. Інша рекомендація після першої комісійної перевірки було створення кімнати для тимчасового перебування дитини із підозрою на COVID-19. Залишили на лож місці стільці, стіл для перебування цієї дитини. За неї закріплюється, як ви розказали, відповідальні особи. Миколаївський муніципальний академічний коледж за чисельністю учнів належить до малих закладів. Мали обов'язково розробити графік перерв та самого навчального процесу, щоб діти менше контактували між собою. У коридорах зробити розмітку для дистанції. Також встановити спеціальні контейнери для використаних рукавичок та масок. За словами директорки закладу, необхідну кількість дезрощенів та масок надала влада. Деякі учні шиють собі окремо багаторазові захисні засоби. Нам якраз було легше всього. Чому? Тому що заклад дуже маленький, всього налічує 90 студентів. І відповідно наш графік навчального процесу, який передбачає повний день, дуже легко ліг на вимоги Держпродспоживслужби. Закуплено дезінфектори в аудиторії великі, забезпечено дезінфекцією санітарних приміщень, тобто туалетних кімнат, а також проведення санітарних дезінфікуючих засобів і заходів при виявленні людини або дитини, подозрілої на ковід. Виконуючи обов'язки начальника Миколаївського міського управління Держпродспоживслужби в Миколаївській області Наталя Рябенкова говорить, після другої перевірки закладу можна зробити висновок, що тут готові до нового навчального року. Миколаївська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 20 також повторно пройшла перевірку Держпродспоживслужбою. Заклад входить у список 5 шкіл Миколаєва, які переповнені. В школі навчається 989 дітей, в деяких класах – 30 учнів. Втім, поки Миколаїв знаходиться у зеленій карантинній зоні, така кількість можлива. Тільки треба дотримуватись необхідної дистанції. Це проблема усіх шкіл, тільки в початковій, індивідуальні парти. Неможливо буде поміняти усю мебель, щоб кожен дитина сиділа, і ще 1,5 метра фізична дистанція була. То я рекомендувала ще більше розставити парти, ну по двоє, ніяк не зробити в цій школі. Це сугубо індивідуально для кожної школи. Інше питання до цього навчального закладу було у плануванні годин для харчування окремих класів. Розробили спеціальний графік, контролюватимуть процес чергові вчителі, говорить директорка школи Олена Бакаляр. Скільки ви відвели часу? На сніданки по 20 хвилин. По коридорам наклеїли розмітку для пересування класів. Загалом висновок виконуючої обов'язки начальниці Миколаївського міського управління Держпродспоживслужби Миколаївській області Наталії Рябанкової навчальний заклад виконав всі рекомендації і готовий до навчального року. Для того, щоб обмежити скопичення дітей, у нас використовується 3 входи, раніше використовувалось 2 входи, і розроблений маршрут, графік. Риночки, графік відвідування, і кожний клас за своїм маршрутом іде до свого навчального кабінету. За кожним класним колективом закріплена класна кімната.
В ході комісійних перевірок було обстежено 69 загальноосвітніх шкіл Миколаєва. Визнані готовими до навчального року тільки 5 навчальних закладів. Ті школи, які не встигнуть перевірити до 1 вересня або які не написали заяви щодо повторної перевірки, будуть обстежувати у порядку санітарно-епідеміологічного нагляду. За словами начальниці управління освіти Миколаївської міської ради Ганни Личко, всі навчальні заклади отримали необхідні рекомендації організації навчального процесу. Постановою головного санітарного лікаря передбачено, що вимірюють температуру безконтактним методом для працівників закладів, що передбачено, що батьки вимірюють вдома дітям температуру, дивляться на стан самопочуття. Якщо з температури і немає ознак респіраторних захворювань, дитина йде до школи. Якщо ж у свою чергу є такі ознаки захворювання, то дитина повинна залишитися вдома, це однозначно. Повідомляється батьками класний керівник або вчитель класовод перших-четвертих класів і відразу ж рекомендується таким батькам звернутися до сімейного лікаря, показати дитину сімейному лікарю. Тетяна Макушева, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв. Станом на 28 серпня у Миколаївській області виявлено 39 нових випадків COVID-19. Всього зареєстровано 1116 хворих, з них 119 – медпрацівники. За добу зареєстровано 2 летальних випадки. Інформацію підтвердила завідувачка відділення Організації епідеміологічних досліджень Миколаївського обласного лабораторного центру Олена Табала. Останню добу виявлено нових випадків 39, з них у місті Миколаєві 28, у місті Вознесенську 4, по 2 у місті Южноукраїнську та Вітовському районі і по 1 у місті Первомайську, Вознесенському та Миколаївському районах. Померло 2 особи за минулу добу, мешканці міста Миколаєва і міста Первомайська. У місті Миколаєві це чоловік 69 років, у місті Первомайську жінка 85 років. Обидві знаходились на стаціонарному лікуванні, чоловік у міській лікарні номер 1, жінка у Первомайській центральній районній лікарні. Також одужало за минулу добу 9 осіб, це 7 мешканців міста Миколаєва, і по 1 мешканцю міста Первомайська та Іланецького району. Цих одужавших 9 на амбулаторному лікуванні знаходилось 6 осіб і на стаціонарному лікуванні 3 особи. Десятеро працівників товариства з обмеженою відповідальністю БВК «Пікбуд» приступили до підготовчих робіт, аби закінчити реконструкцію Соборної площі. Перше, що хлопці почали виконувати, це влаштування вентиляційних систем. Там необхідність влаштування вентиляції є в каналізації, необхідність в нашій археологічній знахідці влаштування вентиляції та влаштування приточної вентиляційної системи в приміщення, що обслуговує фонтани. Почали виконувати роботи з вкладання та налагодження системи світової плитки. Це буде 6 фактично полос, які відходять від нашого центрального фонтана в різні боки площі. І ці світові ефекти будуть мати безліч програм, у тому числі програми підключення до фонтану, до тієї музики, яка буде грати і під яку буде танцювати фонтан. Будуть світитися так само ці ліхтарики. Також встановлюватимуть 16-метрові освітлювальні опори, які складаються з 2 частин. На кожній розмістять по 6 світильників. В планах підрядника у нас ще влаштування ливневої каналізації, яка трохи не справлялася з тією кількістю води, яка виливалася на площу. В планах підрядника ще інклюзія, це там встановлення безпосередньо тактильних елементів. І в планах підрядника по гарантійному ремонту, те, що вони обіцяли, перекласти плитку в тій частині, де затримувалася взагалі вода, це в районі Інгульського спуску та Флотського бульвару. Буде купол над археологічною знахідкою, скляний з підсвіткою, щоб наші городяни могли побачити, що ж саме було під площею раніше. Нагадаємо, Соборна площа залишається будівельним об'єктом, яка не прийнята в експлуатацію. В травні 2019 року департамент житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради уклав договір з одеською фірмою «Пікстрой» на 88 334 793 гривні по реконструкції Соборної площі.
В червні 2020 року Департамент житлово-комунального господарства Миколаєва оголосив тендер на закінчення реконструкції соборної площі за 10,7 мільйонів. Термін виконання робіт вказали до 1 листопада 2020 року, однак його довелося скасувати, так як на торги ніхто не подався. Департамент житлово-комунального господарства Миколаєва знову оголосив тендер на закінчення реконструкції соборної площі за 10,7 мільйонів. Цього разу подалися дві фірми – товариство з обмеженою відповідальністю «Пікстрой», яка спочатку займалася реконструкцією соборної площі, і товариство з обмеженою відповідальністю компанія «Екстер'єр Дизайн» – товариство з обмеженою відповідальністю. Але пропозиції учасників відхилили через невідповідність тендерної пропозиції, умовам технічної специфікації та інших умов по предмету закупівлі. 13 липня втретє оголошено тендер, 29 липня відбувся аукціон. Учасників знову було двоє. «Пікстрой» з пропозицією в 10 мільйонів 665 тисяч 507 гривень та компанія «Екстер'єр Дизайн» – товариство з обмеженою відповідальністю, яка запропонувала 10 мільйонів 736 тисяч 12 гривень. 18 серпня з «Пікстрой» уклали договір. Згідно з підписаною угодою, всю суму, а саме 10 мільйонів 665 тисяч 507 гривень підряднику повинні заплатити в поточному році. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Близько 3 тисяч учасників зі всієї України долучились до благодійного проєкту «Мій телефонний друг». Серед них є як волонтери, так і підопічні з Миколаєва. Алло, добрий день, як ваша справа? Ну, також все добре. Так, кілька разів на тиждень по обіді 17-річна жителька Миколаєва Анастасія Ларіна вітає свою телефонну подругу з Києва. Познайомились вони півтора місяці тому в рамках волонтерської ініціативи. Я дізналась про проєкт десь у середині карантину, коли другий раз подовжували. І мені це здавалося дуже цікавою ідеєю, оскільки це взагалі вперше чую про телефонне волонтерство. І через тиждень роздумів я вирішила зареєструватися і спробувати себе в цьому. Моя підопічна з міста Києва, їй 52 роки, вона вже на пенсії. Раніше вона працювала викладачем, їй це дуже подобалось. Зараз їй без дітей трохи самотньо, тому вона зареєструвалась у цьому проєкті. Анастасія Ларіна – одна із 2800 волонтерів всеукраїнського проєкту «Мій телефонний друг». Ініціатива стартувала у червні 2020 року і орієнтовно триватиме до кінця вересня. Мета акції – соціальна підтримка людей, що залишилися на самоті. За кожним волонтером закріплений підопічний, з яким вони спілкуються. Організаторами проєкту є Українська волонтерська служба в партнерстві з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ та за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку та Міністерства молоді та спорту. Для волонтерів це чудова можливість відчути себе корисними для суспільства, а також розвивати власні комунікативні навички, підтримати людей, які необхідні спілкування. Більше того, це такий взаємообмін, адже люди літнього віку мають за плечима неабиякі історії, знання, напрацьовані вміння і можуть дати пораду волонтеру. Тетяні Березіні 68 років. Жінка вже 13 років на пенсії. Каже, вирішила долучитись до проєкту, оскільки відчуває себе самотньою. Щоб поспілкуватись з людьми, а то сиджу сама вдома. Ось чому. Мені нічого не потрібно, а ось просто отак поспілкуватися, поговорити. Ось я й погодилась із цією дівчинкою по телефону говорити. А що я? Сиджу вдома цілими днями. Набір волонтерів та підопічних ще триває. Щоб долучитися до ініціативи, необхідно заповнити відповідну форму на сайті проєкту. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаєві внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травмувалися двоє неповнолітніх та водій легковика. Діти виписані з лікарні. Інформацію підтвердив головний лікар Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні Олександр Пліткін. Сьогодні поступило двоє дітей. З місця аварії двох машин – двоє підлітків. Стан дітей задовільний, є незначні садна. Діти оглянуті фахівцями, надано необхідну допомогу і діти відпущені додому на реабілітацію. Вранці 28 серпня на перетині вулиць Інженерна та Потьомкінська у центральному районі Миколаєва сталася дорожньо-транспортна пригода за участі позашляховика «Лексус» та «Лада-112».
Внаслідок зіткнення транспортних засобів 15 та 17-річні пасажири легковика з тілесними ушкодженнями були доставлені до дитячої лікарні. Водій та пасажири позашляховика не травмувалися. Подія кваліфікована за ознаками частини 1 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Слідчі встановлюють усі обставини автопригоди. За словами головного лікаря лікарні швидкої медичної допомоги Олександра Дем'янова, водій автомобіля «Лади 112» госпіталізован у травматологічне відділення для проведення оперативного втручання. Команда другої ліги проти команди першої ліги. У першому попередньому раунді Кубка України футбольний клуб «Балкани» прийматиме МФК «Миколаїв». Команди грали двічі у минулому сезоні в рамках першої ліги. Матч першого кола між цими суперниками відбувся 29 вересня минулого року у Миколаєві. Тоді на голи гостей Дениса Антюха та Богдана Саламахи господарі відповіли м'ячем Владислава Бугая. І результат вийшов не на користь останніх – 1-2. Матч другого кола відбувся 24 липня на Одещині. Тоді на гол господарів Костянтина Пархоменка Корабела відповіли голами Руслана Паламара, Богдана Кушніренка та Владислава Ляшевського. 1-3 на користь миколаївців. Перший попередній раунд Кубку України відбуватиметься за географічним принципом, де команди першої, другої ліг та два аматорські клуби зіграють по одному матчу. Гра між футбольним клубом «Балкани» та МФК «Миколаїв» відбудеться 29 серпня у селі Зоря Одеської області на стадіоні імені Бориса Тропенця. Стартовий свисток арбітра Олександра Сахна пролунає о 17 годині. На цьому наш випуск завершено. Бажаємо гарного вечора та хороших новин.